Олесько, привіт! Ми проводимо бліц опитування, присвячене місячнику шкільних бібліотек. І нам би хотілося дізнати, чи люблять учні 11 класу читати книги? Я вважаю, що так, але це, звісно, не будуть книги шкільної літератури, тому що вони вважаються трохи застарілими для підлітків 16-17 років. На мою думку, зараз великою популярністю серед 11 класів користуються науково-фантастичні твори, фентезі, також для дівчат це, звісно, любовні романи. Деякі хлопці, можливо, полюбляють приходницькі романи або романи жанру детективу. Яка ж твоя улюблена книга? Я, як більшість дівчат, я дуже люблю любовні романи, особливо, якщо це поєднано з жанром фентезі. Дуже люблю приводницькі і історичні романи. Мої улюблені письменники – це Джейн Остін, а також із нових письменників, ну, письменників нашого часу – це звісно, Джон Роулінг, Гаррі Поттер – це взагалі понад усе. Також автор, німецька письменниця, автор трилогії, трилогії «Таймлес» – це «Рідова книга», «Жлудна книга», «Сапфірова книга», «Вероніка Розенберг», «Стефані Майер Сумірки» і так далі. Ну, це дуже довго можна говорити, бо зараз все закупувати і далі. До речі, я знаю, що ти написала свою книгу. Можеш поділитися? По-перше, я її ще не дописала. На даний момент в мене 271 вордовська сторінки. Зараз пишу 20 главу, і це лише половина. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться її завершити. Зараз в мене є вже більше 100 читачів активних. Я сподіваюся, що в майбутньому я зможу писати книги і підписати угоду з кимось із видавців. Дуже дякуємо тобі за відповіді і бажаю тобі творчої наснаги. Дякую вам за запитання.